Прикордонна служба повідомила, що на Бахмутському напрямку прикордонники і ЗСУ провели контратаку і захопили позиції окупантів. Розкажіть, будь ласка, чи відомі вам якісь подробиці цього контрнаступу? Яка загалом ситуація на цей момент? Ми ж розуміємо, що вона, мабуть, змінюється постійно. Динаміка моя велика, тому лінія постійно рухається тут-зад та вперед. Дійсно, був ряд контрнаступів. Трохи відкинули назад. Ворог зараз трішки, ну, не видихся, але поніс великі втрати, тому з його боку динаміка зменшилась. Ну, допоки їх нових цих мобіків і зеків не навезуть, то день-два, ну, скажімо так, динаміка штурмів з 7-10 на добу впала до 2-3. Але продовжується, лінія рухається. Поки що ми їх тиснемо назад. Але, ну, це відбувається вже, скільки ми тут працюємо, місяцями. Ну, така вона. Інколи наші підрозділи маневрують, інколи вдається відкидати орків назад, тому, в принципі, працюємо. Головне, що оборона стоїть, Бахмут український. Ворог несе величезні втрати. Намагається застосовувати всі сили, засоби, включаючи і авіацію, поки що їм це не вдається. Ну, то британська розвідка, до речі, пише, що за їхніми даними пік наступу РФ на Бахмут уже пройдено, і успіху росіянам чекати там взагалі не варто. Але, за вашими словами, виходить так, що це послаблення наступальних дій, воно таке досить ситуативне, так? Ну, я з досвіду говорю. Ми свого часу обороняли Рубіжний, Сєвський, Донецьк, бої під Горлівкою. Зараз вже який там третій місяць працюємо, обороняючи Бахмут. Ворог постійно адаптується. Ворог не рахується втратами. Для них людська жива сила – це просто витратний матеріал. Тому я не маю оптимізму, що вони будуть нові і нові орки кидати. Очевидно, це місто їм потрібно вже і з політичної точки зору. Тому ми очікуємо, що тиск навпаки буде посилюватись. Вони постійно шукають слабину в обороні, маневрують зусиллями. Десь там, якщо шпарину якусь знайдуть, концентруються всіма силами туди. І скажу, що відверто, ну, заради справедливості, наші підрозділи також потроху виснажується, тому що, ну, безперервно ця молотільня, вона на користь і нам не йде. Але ми то боремося за свою землю, мотивації нема. Тому, в принципі, там, в таких видах, як стрілкові бої, наша піхота виносить їх на раз-два. В артилерії наші точніше, але кількість БК все ще на їхньому боці, у нас дефіцит з цим. Застосування авіації також з нашого боку дефіцитніше, ніж їхнього. Тому простіше поки що не стає. Але, ну, ще раз кажу, наказу там немає, там на відступ. Навпаки, підрозділи чекають наказу на наступ. Тому перемелюємо ворога зараз методично. Намагаємося завдати якнайбільше втрат по живій силі. Якщо вдається, то палимо техніку. І очікуємо на позитивні рішення зі штабів. Ну, от ви кажете, свобода на нашій ділянці постійно, ну, ми не відступаємо, стоїмо і навпаки трохи тиснемо на ворога. Є ділянки, де, на жаль, зманеврували наші підрозділи, ну, мова йде там про 100 метрів. А є ділянки, де просунулись суттєво вперед наші війська, зачистили територію, зараз, в принципі, тримають нові рубежі, там, де раніше були орки. Ви кажете про дефіцит боєприпасів у нас, але західні розвідки повідомляють, що у росіян теж, якби, не безліміт боєприпасів, уже немає такої ситуації, як у них була в Северодонецьку і Лисичанську. Скажіть, чи відчувається якась нестача боєприпасів з того боку? Та дав би Бог. На жаль, поки що, ну, дійсно, є деяке послаблення обстрілу, але це пов'язано не з дефіцитом, а те, що системи «Хаймерс» власно опрацювали склади місцевого значення, локальні логістичні центри. Тобто поки що їм не підвезли нове, є
дійсно, ну, спад такої шквальних артилерійських обстрілів. Дай Бог, знаєте, військові аналітиці завжди за правило беруть найгірший сценарій розвитку подій. Тому ми не розраховуємо на дефіцит, ми не розраховуємо на спад, ми навпаки розраховуємо наші моделі поведінки від найгірших сценаріїв. Тому готуємося до найважчого. Дай Бог, щоб у них був дефіцит, щоб у них це закінчилось. Ну, поки що це суттєво так не відчувається. Да, на деяких ділянках, там, де побили склади їхні влучно, а ну, полахотіло дві доби, там дійсно деяке затишя є. Але, знову ж таки, я думаю, що поки їм не підвезли, треба користуватись моментом і забирати наші землі у них. Що ми, в принципі, намагаємося робити. Ще ви сказали про те, що наші втрати теж відчутні. А як у нас із поповненням? Чи надходять нові сили? Болюче для мене питання. Постійно там є поповнення. Скажімо так, частково приходять підрозділи, не готові працювати в таких умовах. Ні морально, ні фізично, ні відповідне матеріально-технічне забезпечення відсутнє у них. Тому, от, власне, їм цим підрозділам дуже важко. Вони не розраховували на такий темп бою, на таку динаміку бою, на те, що бої на відкритій місцевості в полях, посадках. Це складніше. Там і погодні умови, і болото, і відкрита місцевість, і так далі. А є, ну, є підрозділи, які новиводяться, які прекрасно себе показують. Ну, мені шкода, знаєте, я раніше злився на ну, ці підрозділи, які відступали, там, бо в рубіжному оточення так попали, відійшли побратими справа. А зараз зрозуміння відносно, що люди не готові, треба більше уваги і часу приділяти підготовці людей. Особливо така ланка командирів взводів, командирів рот. Ну, це дуже відчутно от в тих підрозділах, які там не можуть справлятися з задачами своїми. Відчутно, що в принципі і бійці вроді мотивовані, а от середньої ланки командирів досвіду мало. Хоча, ну, вчаться тут безпосередньо вже здобуває досвід. Але мені би хотілося, щоб в навчальних центрах їх краще готували, особливо тих, хто там нові приходять сюди. Вони були готові саме до цих умов роботи, до цієї динаміки бою, до таких видів боїв, які тут є. Ну, будемо сподіватися, що в цьому плані ситуація покращиться, але хочеться теж повернутися, всі буквально просто кажуть про це, про шалені втрати росіян у цій війні, що вони виснажують російську армію, але на вашу думку, наскільки вони взагалі її виснажують, і російську державу, зокрема, адже росіяни кажуть, що вони можуть за бажання і мільйон солдатів залучити. Чи є якийсь момент, якась критична кількість цих мертвих росіян на вашому напрямку, коли можна сказати, що далі вже вони не зможуть просто йти вперед? Знаєте, це важке питання, тому що Росія ніколи не рахувала за людей своїх солдат. Та кількість, яку вони втрачають на нашому напрямку, вона не піддається здоровому глузду. Посадки завалені трупами окупанта, посадки, поля, ці лобові атаки. Я бачу, як вони використовують зеків, ну, просто для того, щоб розмінувати загороджені лінії перед нашою позицією. Ну, так, в лобову пускали. Пускали в лобову атаки на кулеметні нашої позиції. У мене навіть закралась думка, що у них перший план – це захопити територію, а якщо не вдасться, то утилізувати небажані категорії населення. Це малі народи і оці зеки. Ну, і висновки роблю з цього, що для них людський потенціал поки що не є критичним. Але ж, ну, наша та робота знищувати окупанта, ну, мобілізують мільйон, доведеться вбити мільйон. Нема проблем з цим, аби боєкомплекту вистачило. Нехай вистачає боєкомплекту. Я вам дуже дякую за розмову, пане Петре, за вашу службу, від всіх українців теж величезна вам подяка. Тримайтеся. Це був Петро Кузик. Честь.
командир батальйону «Свобода», майор Нацгвардії.